Ідемо до пам'ятника, який символізує переход мадярських племен через Варецький перевал. Чистовані руснаки піпо все було нашим атрибутом. Коник курить, значить має пиво і здоров'я. Хай Бог, много курити теж пиво для здоров'я. Деколи можеш себе побалувати. Як сигара, не можеш тягнути в себе. Як це мається курити? Давай, Гові. Є румуни, є мадяри, є словаки, чехи, є козаки і татари, є мацкалі і українці, но руснаки то руснаки. Хлопці, за здоров'я руснаків на Охтема! Айно! На Охтема! Айно! На Охтема! Ай! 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 Ой, не будемо це!